Смілі відбувся відкритий чемпіонат з настільного тенісу серед юнаків та дівчат, присвячений Дню машинобудівника України. Цей захід зібрав молодих спортсменів з різних міст, які змагалися за почесний кубок. Сьогоднішні змагання проводить Смілянський машинобудівний завод «Сміламаш» у співпраці з громадською організацією «Клуб Енергія-2023» і будинком дитячої та юнацької творчості за підтримки управління освіти, молоді і спорту Смілянської міської ради. Вже традиційно учасників змагань гостинно приймали у спортивному залі Смілянського державного навчального закладу Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Заступник міського голови Тетяна Карло та голова правління Смілянського машинобудівного заводу Олександр Мілько привітали учасників турніру. Любі діти, шановні дорослі, дорогі батьки і всі організатори даного дійства, я горда з того, що є сьогоднішнє свято. Знаєте, сьогодні сказали почесні гості, але почесні гості – це ось ті діти, які сьогодні будуть приймати, брати участь, перемагати. Вони вже всі переможці, тому що віднайшли силу, волі, дух, наснагу прийти сюди і займатися взагалі спортом. Спорт – це крок до великого успіху. Я хочу від всіх вас щиро подякувати вам, Олександр Сергійович, за те, що ви небайдужа в місті людина, яка підтримуєте спорт, підтримуєте дітей. Щиро-щиро я вам дякую. Я дякую всім організаторам, вам, шановні батьки, тому що у вас найкращі діти. Я сьогодні передаю вітання від міського голови, від цієї команди. Хай все буде добре і хай переможе найцінніший. Всіх баксів. Всім доброго дня. Дуже приємно бачити таку велику кількість спортсменів. І я вдячний вам за це. Також я хочу подякувати батькам, тренерам, які сприяли цьому, які підтримували спортсменів в цьому, які виховують бажання займатися спортом у наших дітей. Особливо приємно, що це свято сьогодні, ці змагання приурочені Дню машинобудівника. А тому, користуючись нагодою, хочу привітати всіх машинобудівників України, які мають відношення до цього свята. І від імені трудового колективу машинобудівників нашого Смілянського машинобудівного заводу хочу побажати вам всім сьогодні гарного настрою, чудово провести цей день святковий, всім перемог. Але все ж таки це спорт, тому хай переможе сильніший. Удачі вам всім і всім до перемоги. Суддівську колегію очолювала Світлана Цьома, суддя першої категорії з настільного тенісу, яка підкреслила важливість підтримки молодих спортсменів. Ми вже почали наші змагання. Я вас просто вітаю з тим, що ви зараз у нашому залі. Хочу окремо подяку просто Олександру Сергійовичу, Тетяні Анатоліївні за те, що підтримують спорт в нашому місті Сміла. Це настільки круто. Я хочу сказати, що дружба – це дуже класний прогрес в розвитку спорту. Бажаю вам яскравої гри, щоб ви отримали просто задоволення від сьогоднішньої вашої гри. На честь учасників змагань виступили вихованки ансамблю спортивного бального танцю «Колорит», які подарували всім присутнім яскравий танець. Чемпіонат став чудовою можливістю для молоді показати свої вміння, продемонструвати спритність та командний дух. Учасники змагалися не лише за нагороди, а й за можливість заявити про себе в світі спорту. В кінці змагань відбулося урочисте нагородження переможців, які отримали кубки та медалі. Сміла продовжує традиції спорту і єднає молодь навколо активного способу життя.